Перші 500 кущів помідорів висадили у теплиці, яка знаходиться на території Вищого професійного училища номер 11. Нині у навчальному закладі опановують технологію їх вирощування. Він не рівняється тим огіркам чи тим помідорам, які будуть возити з Турції, там, з Болгарії, інших країн. Ми даємо живильний розчин, який тільки на біологічних таких активних компонентах. Спочатку працівники училища висадили насіння у комірки. Згодом паростки пересадили до квадратних горщиків. Живляться рослини завдяки автоматизованій системі подачі розчину. Кущі почнуть приносити плоди, коли досягнуть висоти 3 метрів. В маті має бути 17 літрів води. Вже після 11-го пасенка починається цвіт, і оця верхня частина доверху буде плодоносити. До 11-го пасенка, значить, рослина не плодоносить. Тому для того, щоб не забирати енергію, значить, учні або ті працівники, які обслуговують, вони мають це обривати, оті пасеночки. Ну і далі вже рослина буде плодоносити. Саджанці томатів займають половину площі теплиці, а це 300 метрів квадратних. На іншій частині висадять огірки. Незабаром в училищі вирощуватимуть і листя салату. Обладнання для цього отримали від партнерів із Львівщини. Результатом співпраці з містом Золочів – це науково-виробниче підприємство, яке нам надало 2 модулі по вирощуванню салатної продукції. Технології такі практично є в Європі, в європейських країнах. У нас це вперше. Це швидке вирощування. Тож застосовується живильний розчин, це елементи вертикальних теплиць, воно дає можливість економити площу. Із початком нового навчального року технологію вирощування городини опановуватимуть студенти, які навчатимуться за спеціальністю «Теплична справа». Здобуті знання допоможуть їм у майбутньому працювати на власній теплиці. Ми готуємо середній клас, це мікробізнес, це середній бізнес. Чому таким чином, що можна за невеликі кошти збудувати і вирощувати, мати прибуткове таке господарство. Протягом року у теплиці планують зібрати близько тонни огірків і стільки ж помідорів. Городину передадуть у школи та дитячі садочки Хмельницької тергромади. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.